Увечері 11 березня в під'їзді будинку на набережній Перемоги сталася палка сварка між двома чоловіками. Вона переросла в бійку, і один з героїв дістав ніж, що мав при собі, та завдав кілька ударів іншому. Як результат, 43-річного мешканця Дніпра із колота різаним пораненням грудної клітини того ж вечора доставили до лікарні. 27-річного зловмисника затримали через 12 годин. Що спричинило з'ясування стосунків за допомогою ножа, жоден із учасників і досі інцидент не коментує. Ну, драка, потім він мене ударив в шию, я його ножом ударив у живот. Вот и все. Меня задержала полиция в дом. Конечно, это я уже потом так понял, что он мог обратиться по-любому. На живое ранение. Конечно, раскаиваюсь. Сознаю свою ошибку. Все. Установленный подозреваемый, ранее судимый, недавно освободился с мест лишения свободы. В ходе оперативно-розыскных мероприятий данный мужчина был установлен и задержан. По данному факту был открыт ЕРДР за статьей 121, это тяжкие телесные повреждения.